Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оскава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Усім привіт! З вами Яна Кондратєва і мій невидимий помічник – пан прогноз вихідного дня. Яка погода чекає мешканців Дніпра та області у суботу і неділю? Зараз і дізнаємось. Геомагнітна ситуація вихідними – спокійна, показник – від 0 до 1. Активність сонця також помірна – до 5. У суботу в Дніпрі дощитиме, злива почнеться о 3-й годині ночі і плавно перейде в затяжний дощ. В день опади будуть помірні, але довго граючи. Максимальна температура 22 серпня плюс 26 градусів. Вранці та ввечері 21-23 вище нуля. В неділю 23 серпня ясно, без опадів і вітру. Температура повітря 23-28 градусів. Атмосферний тиск у межах норми. На півдні області картина подібна. Мокра субота і суха неділя. Лити почне від ночі і не вщухне до вечора. Найвища температура в суботу – плюс 25 градусів, а в неділю – 28 із плюсом. Але субота в Марганці та Нікополі, нагадаю, дощова, а неділя – ясна-яснісінька. Західне крило регіону – Жовті Води і Кривий Ріг. Ваша субота – мокра, ваша неділя – суха і спекотна. Найвища температура 22 серпня – плюс 27-28, 23-го – до 30 градусів тепла. Кам'янське, Новомосковськ і Павлоград. І вам погода приготувала такий саме набір, як і всім. Субота – дощ, неділя – сонце. Здається, вони просто розділили між собою чергування вихідними. Єдина відмінність – температура повітря в суботу і неділю буде рівно від 20 до 28 градусів тепла. Вітер північно-східний з поривами до 10 метрів за секунду. Цілком резонно ви можете спитати мене про погоду в понеділок, адже це теж вихідний. 24 серпня – велике свято українців та усіх людей, що люблять нашу країну. Шанують її традиції, поважають прагнення до свободи. День Незалежності України – вже 29-та річниця. Мушу сказати, що погода радітиме разом із нами на всій території Дніпропетровської області – ясно, сухо і тепло. Тож гуляйте, відпочивайте, святкуйте і будьте здорові! З вами була Яна Кондратєва, побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!